У Харкові вбивцю собаки засудили до трьох років в'язниці. Жовтневий районний суд Харкова засудив до три років і чотири місяці в'язниці 51-річного чоловіка за вбивство на замовлення вівчарки, повідомляє прес-служби прокуратури Харківської області. Як наголошується в повідомленні, 40-річний житель Новобаварського району Харкова в липні найняв місцевого п'яницю для вбивства своєї собаки і видав знаряддя злочину молоток. В якості винагороди вбивці пообіцяли пляшку горілки. Чоловік тримав вівчарку за нашийник і бив по голові молотком. Одна з сусідок почула писк тварини, вона викликала зоозахисників і поліцію. Врятувати вівчарку не вдалося. Господар собаки так і не зміг зрозуміло сформулювати причину. Чому вирішив позбутися від тварини та ще й таким жахливим способом, сказано в повідомленні прокуратури. Суд визнав зловмисника винним у жорстокому поводженні з тваринами ч. 299 КК України та призначив йому три роки і чотири місяці позбавлення волі, додавши частково невідбуте покарання за скоєну раніше крадіжку замовника вбивства власної собаки, 40-річного харків'янина. Суд визнав винним у підбурюванні і пособництві в знущанні над твариною Ч. 4 5, ст. 27, Ч. 1 ст. 299 кримінального кодексу і заарештував його на три місяці. Прокуратура оскаржила рішення суду першої інстанції в апеляції. Наполягаючи на більш суворе покарання, нагадаємо, в серпні Порошенко схвалив кримінальну відповідальність за жорстоке поводження з тваринами за матеріалами сайту Н'юсграком.